Мої вітання глядачам 9 каналу. З вами Настя Гречникова з прогнозом погоди на вівторок. У Дніпрі протягом доби хмарно, втім опадів синоптики не передбачають. Нічна температура повітря становитиме 9 градусів тепла. Схід сонця спостерігатимемо о 5:33, а захід – о пів на 6. Вдень повітря прогріється до плюс 14 градусів. Вітер північно-західний, помірний – до 6 метрів за секунду. Протягом дня можливі невеликі геомагнітні збурення, атмосферний тиск у межах норми. Гарно почувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. На область чекає прохолодний та малосонячний день. І ніч, і день у Марганці та Нікополі хмарні, мінімальні температурні показники – 10 вище нуля. Максимально повітря прогріється до 14 градусів тепла. Кривий Ріг та Жовті Води мають надію на короткочасну появу сонечка, але більшу частину доби небо буде вкрите хмарами. Нічна температура в обох містах становитиме 9 градусів тепла, в день – 13-14 з позначкою «плюс». У Кам'янському – хмарно, вночі велика ймовірність дощу. У Новомосковську та Павлограді – хмарно, але без опадів. Вночі термометри зафіксують плюс 9 градусів за Цельсієм. Вдень у Павлограді – плюс 13, у Кам'янському та Новомосковську – 14 градусів тепла. На сьогодні у мене всі новини про погоду. Вам хорошого робочого тижня, а ми побачимось уже завтра у цій же порі.